Ну, президент Володимир Зеленський пояснив, чому зустрівся з обома кандидатами у президенти США. Він розповів, що вважав це за потрібне, оскільки будь-хто з кандидатів може посісти цю топ-посаду. А Україна розраховує на підтримку і після виборів, і, відповідно, має планувати цю співпрацю уже зараз. Зеленський також додав, що сподівається, що сила США залишиться непохитною. І візит Володимира Зеленського до США, який мав зміцнити підтримку України, натомість викликав гострий конфлікт з республіканцями. Сенатор Ерік Шмідт звинуватив Зеленського у втручанні в американські вибори, а спікер Майк Джонсон – у підтримці демократів. Відносини з Трампом загострилися, українська тема стала інструментом політичної боротьби. Крім того, республіканці розглядають можливість використати так звану українську карту для нового імпічменту Байдена. Дедалі більше аналітиків стверджують, що останні скандали підривають двопартійну підтримку України, яка критично важлива для продовження військової допомоги. Ну і от те, про що вже згадував, зіркова сила Володимира Зеленського на пагорбах Капітолію згасає. З таким заголовком видання New York Times проаналізувало поїздку українського президента до США. Пишуть, що під час відвідин у 2022 році його зустрічав великий натовп, бурхливі овації і суттєвий пакет допомоги. Зараз же Зеленського прийняли набагато стриманіше, а деякі республіканці почали нападки на нього. За словами журналістів, втрата популярності потенційно може мати негативні наслідки для майбутньої військової допомоги Україні з боку США. До того ж, лідери Конгресу не доклали зусиль, щоб привернути увагу до візиту, як це було раніше. І обидві палати оголосили перерву на час передвиборчої кампанії. Тож, заходи за участі українського президента мали низьку відвідуваність, а прийшли туди конгресмени, які і так підтримували Україну. Ну і поїздка Володимира Зеленського до США виявилася надзвичайно між тим насиченою. З позитивного, Україна отримала рекордну військову допомогу, а президент представив план перемоги американським високопосадовцям. І також на засіданні Генасамблеї ООН Зеленський закликав світових лідерів підтримати мирний процес і заявив про необхідність проведення другого саміту миру. Він також попередив про загрозу атак на українські АЕС і наголосив на важливості міжнародної підтримки для захисту від ядерних катастроф. Цього тижня США підтвердили подальшу підтримку України, включаючи новий пакет допомоги на 7,9 мільярда, майже на 8 мільярдів доларів, з системами протиповітряної оборони і авіабомбами великої дальності.